Хмельничанка Лариса Вишер цьогоріч вперше на Хмельницькому міському пляжі. Подобається всім, нормально вбирають, якби ще тільки урни поставили, не знаю, чого їх не ставлять. А літом то майже кожен день, як погода, так і тут. Полюбляє засмагати на міському пляжі хмельничанка Вікторія. Каже, сьогодні відкрила сезон. Тут крутий пісочок, по-перше, є туалети, це дуже круто. Тут мутна вода, якось не дуже хочеться тут купатись. Не вистачає якихось магазинчиків, щоб можна було, до приміру, перекусити, щось собі купити поблизу. Майже 280 тисяч гривень цьогоріч візьмуть з міського бюджету Хмельницького на утримання міського пляжу, каже виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Це орієнтовно так само, як минулі роки, на утримання даного пляжу. Це прибирання його, очистка піска, підтримання в належному стані кабінок, лавочок, питних фонтанів. На даний час проводяться підготовчі роботи, обстеження дна акваторії, річки Південний Буг, встановлення буйків, огородження пляжу, встановлення спасательного поста. Слюсар комунального підприємства «Парки і сквери» Віктор Поливода ремонтує верхівки пляжних парасоль. Каже, робиться щороку перед початком сезону. Нині планує полагодити таких 6. Беремо черет, обрізаємо і заставляємо на місце, його потім прив'язуємо. І так, такий ремонт. Зиму перезимовує і він вже трохи ламається. Інженер комунального підприємства «Парки і сквери» Тарас Панасюк розповідає, які роботи виконують до початку пляжного сезону. Стартує він 1 червня. Буде проведено фарбування лавок, доставляти наразі нічого не будемо. Постійно ремонтуємо роздягальні, ломлять, б'ють кабінки. Так, поки плануємо зробити поточні роботи. Зараз проводимо косіння зеленої зони парку. Минулого тижня на пляжі культивували пісок, каже Тарас Панасюк. До кінця тижня його планують просіяти. Цього року ми придбали пляжу прибиральну машину «Пінгвін». Вона буде агрегатуватися з трактором і вона буде проходити, прочищати пісок на пляжі за допомогою сит. Це буде відфільтровуватися камінці, різні там недопалки. Плануємо хоча б два рази на місяць і просіювати весь пляж повністю. За словами інженера, у понеділок провели забір води з річки, питних фонтанчиків та піску з пляжу. Забір води буде проводитися два рази на місяць, 2-3 рази на місяць, в залежності від потреби. Десь до кінця тижня, я думаю, результати будуть уже. Як розповів Василь Кабальський, згідно з рішенням виконавчого комітету Хмельницької міської ради, міський пляж, що на лівому березі річки Південний Буг, єдине обладнане місце для купання на території громади. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.